До 184-го навчального центру Національної академії сухопутних військ продовжують прибувати солдати строкової служби, призвані цієї весни. Попереду їх очікує місячний курс молодого бійця та 2 місяці фахової підготовки. Проте спочатку необхідно отримати однострій та необхідне спорядження. Солдатів забезпечуємо, не починає від століка, ми видаємо їм 2 пари трусів, фуфайок, ну фуфайка – це футболка, по 2 пари шкарпеток, ремінь, підшоломник, кепка, форма, берце, бушлат, полотенце, мило на баню, вони зразу після того, як придіваються, зразу йдуть купаються. Щойно юнаки одягнули військову форму, у них починається справжнє армійське життя. Вивчають стройову, вогневу, тактичну та медичну підготовки. Після теоретичних занять їх вперше допускають до виконання стрільб з автомата. Серед них 26-річний Євген з Харківщини. Про військову службу мріяв давно і не вагався, коли прийшла повістка. Взявши до рук зброю, продемонстрував свою влучність. Страшно не було, але мандраж трохи був. А так, вроді гарно навіть відстрілявся. Вбив 2 кулеметних. Командир роти молодого поповнення цілком задоволений мотивацією та успіхами бійців. Таке враження складається, краща частина України прибула, принаймні здорові хлопці, є бажання, є бадьор, задор. Всі хочуть виконувати стрільбу, вражають, є бажання. Є бажання вчитися. Частина новобранців, завершивши курс молодого бійця, складе присягу на вірність українському народові. А далі – військова служба у своїх військових частинах. Олексій Мазуріна, Роман Паранюк, Марина Маркевич, Військове телебачення.